штраф чи 15 діб арешту. У Раді зареєстрували законопроєкт про образу військових. Відключення по 10 годин. Яким областям узимку доведеться найгірше? Та голосування під дулом автомата. Окупанти влаштували псевдовибори на українських територіях. Головні новини 11 вересня. Замить в ефірі 33-го телеканалу. У студії Наталка Бахамент. Впевнено вибивають ворога із нашої землі. ЗСУ проводять активні наступальні дії на півдні України і подекуди прорвали уже першу лінію оборони, заявила заступниця глави Міноборони Ганна Маляр. На сході нашим захисникам вдалося зайти і зайняти частину населеного пункту Опитне в 7 кілометрах від Авдіївки. Мали успіх і неподалік Новомайорського. Наразі головним напрямком контрнаступу залишається Бахмутський. На Бахмутському напрямку, це якраз напрямок нашого наступу на сході, там ми мали певний успіх якраз в районі Кліщівки і Андріївки, і там ми витісняли противника із займаних позицій, і там є в нас певні просування вперед. І за минулий тиждень звільнення територія там склала близько 2 квадратних кілометрів. І ми щотижня з вами підбиваємо підсумок, скільки взагалі там звільнено за час наступальної кампанії. То під Бахмутом у нас звільнено на сьогодні вже 49 квадратних кілометрів. Час обмежений. Активна фаза контрнаступу ЗСУ може тривати ще 30-45 днів. Після цього наступальну операцію ускладнить погода. Про це заявив голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі. За його словами, восени українським захисникам буде важче маневрувати через дощі. І наразі Збройні сили дуже стабільно і впевнено просуваються через російські лінії оборони. Ще є раціональний запас часу, можливо, 30-35 днів, коли погода сприятлива для ведення бойових дій. Тож українці ще не зазнали невдачі. Ця битва ще не програна. Вони ще не закінчили бойову фазу того, що намагаються зробити. Тому побачимо, поки рано прогнозувати, як це скінчиться. В українській розвідці заявою американського генерала погоджується керівник ГУРу Кирило Богданов. Заявив, контрнаступ ЗСУ триватиме і після настання холодів, і навіть якщо просуватися стане важче. За його словами, наразі гальмує процес щільна концентрація російських мін на квадратному кілометрі. В холоді, в мокроті, в багнюці воювати важче. Але давайте подивимось на минулу осінь. Воно що, зупинило минулої осені якісь бойові дії чи з нашого боку, чи з боку росіян? Ні, не зупинило. І чому ви думаєте, що в цьому році буде щось інакше? Ні, не буде. Бойові дії будуть продовжуватись. Наступальна операція на всіх напрямах, а я підкреслюю, вона йде на кількох напрямах, вона так само буде продовжуватись. Те, що є важкості, проблеми з застосуванням, використанням техніки, перш за все, на колісному ходу, так вони і влітку є. Те, що стосується гусеничної, ну, в принципі, вона пристосована для таких дій. За словами військового експерта Олександра Коваленка, окупанти втрачають наступальний потенціал і все частіше змушені оборонятися та відступати. Тож погода не обов'язково зупинить рух наших вояків. Останні 3 місяці, навіть трохи більше, я чув багато дуже цікавих таких версій, що ми зараз там знаходимося на якійсь другій фазі, третій фазі, четвертій фазі, першому етапі, третьому етапі бойових дій. Ну, я можу говорити виключно по тому, як відбуваються бойові дії. Все розпочалось з розвідки боєм, потім в першій лінії оборони супротивника це продовжилось розширенням плацдарму, завершилось проривом першої лінії оборони та виходом на другу лінію оборони та розширенням вже плацдарму по другій лінії оборони. Відбувались наступальні дії російських окупантів в напрямку Бахмуту. І досить такі масштабні наступальні дії на маленьке містечко. Відповідно, були досить масштабні оборонні дії з боку Сил оборони України. Тому з урахування того, що росіяни зараз втрачають можливість наступального функціоналу, все більше вони змушені знаходитись в обороні, неякісні та неефективні, до речі, то я не виключаю, що по якомусь вузькому напрямку, по окремо взяті локації можуть продовжуватись наші наступальні дії навіть взимку. Це я не виключаю взагалі.
Якщо совісті немає, то й грошей позбудуться. Навесні на гірськолижному курорті Буковель чоловік образив військового, бо той зробив зауваження через російську мову. Пізніше у Кременчуці у кафе не пустили вояка у пікселі. А нещодавно Дмитро Гордон обізвав захисника просто у столиці. Аби подібного не було, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про відповідальність за образу армійців. Про усі нюанси розкаже Сніжана Мазур. Ти що, воєнний? Так. Воєнний? Так. Тебе вчили? Мішок Розагенова, ти Рагуль порушуєш. Не добирає слів під час спілкування з українським захисником. У Львові конфлікт виник через порушення правил дорожнього руху. Житель культурної столиці, коли дізнався, що веде розмову з військовим, почав ображати його ще сильніше. Ти воював. Дивись, як ви повоюєте. Якби не був ти воєнний, я би тобі не втиснув. А в листопаді 2022-го бійця, який повертався із фронту, вигнали з вагона. Військовослужбовця, який боронить нашу державу, Якименко Віктор Іванович, який служить військовій частині А7107, їхав у відпустку до родини з Дніпра в Київ потягом номер 731. Взяв квиток на потяг і дуже вічлива провідниця чи провідник попросили його вийти в тамбур і спати там, бо від нього погано пахне. У серпні в Полтаві фітнес-блогер принизив працівників ТЦК, лаявся і навіть плювався. Одним із них був військовослужбовець, котрий повернувся із передової. Стоїш перед людьми, так розказуєш. Ось, такі? Ми вам говоримо, ви не лігали. 303, та ми вас ганяємо. Говно. Ви наше говно. Давай, давай. У Кременчуці воїна не пускали до кафе через форму, а у Буковелі нахабно ставилися до бойового медика. А куди тут прийде? Звідки? З Бахмута. Ну? Виїжджай туди свій бак. Чого ти тут сидиш? О. О. Баста. Вирішили у парламенті за неналежне ставлення до українських захисників каратимуть. Законопроєкт передбачає накладення певного розміру штрафу, або громадські роботи, або виправні роботи з відрахуванням частини заробітку, або суспільно-корисні роботи, або адміністративний арешт за публічно виявлену по відношенню до військовослужбовців образу, за образливе чіпляння до них чи перешкоджання реалізації ними своїх прав і свобод. За словами юристів, у документі навіть не передбачили, хто саме має розглядати адміністративне правопорушення. Крім того, і нині кривдника можна притягнути до відповідальності. Є ж дрібне хуліганство, яке передбачає і неналежне ставлення, неналежне поводження і в громадських містах, при спілкуванні, це ж, наприклад, ненормативна лексика, все це передбачене діючим законодавством. За це передбачений відповідно штраф, передбачений порядок, яким чином накладається, яким накладається цей штраф. І окремо виділяти безпосередньо військовослужбовців, я не вважаю, що це потрібно робити. Втім, самі військові зізнаються, образи від цивільних виняток із правил трапляються дуже рідко. Я думаю, це не так закон, як суспільство повинно реагувати на цю поведінку. Якщо хтось зневажливо ставиться до захисників, до тих людей, які жертвують своїм здоров'ям, життям, часом, для того, щоб у мирних містах втрачався мир, потрібно, щоб реагували, там, чи закони, чи не закони, але суспільний осуд має бути в будь-якому випадку. До того ж, наші захисники зіштовхуються радше не з образами, а з непорозумінням. Люди живуть в іншому світі, в тому їхньому світі немає війни, і вони без емпатії до тебе ставляться. Це, звісно, також деколи ображає. Але щодо випадків, коли є відверті образи, і коли ці люди ще вихваляються, виставляють це в соціальних мережах, то я думаю, що це потрібно присікати. Буде адмінвідповідальність чи ні, насправді не принципово. Кожен має розуміти, своїм життям завдячує військовим. Сніжана Мазур, Станіслав Романюк, новини 33-й телеканал. Десятиденні квазівибори завершені на тимчасово окупованих територіях України. Росія провела так зване голосування за парламентарів до Держдуми, а також місцевих депутатів. Вже за годину після закриття виборчих дільниць загарбники оголосили перші результати. Мовляв, встигли порахувати понад 60% бюлетенів. І там, звісно ж, лідирує Єдина Росія. Детальніше розповість моя колега. Підходимо до мобільного пункту голосування. Повторюю, дільці дома 32. Говорять, виходіть. Підходимо до мобільного пункту голосування.
Та по голові собі постучи, я не вийду. Квазівибори завершені. 10 днів окупанти проводили так зване голосування за депутатів до Російської Держдуми та місцевих органів самоврядування на тимчасово окупованих територіях України. Люди намагалися чинити супротив. В окупованій Макіївці на Донеччині партизани закликали місцевих не брати участь у цьому цирку. Українці, ігноруйте фейкові вибори. Україна буде вільна від російських окупантів. Охочих ставити позначки в бюлетенях було мало, тому загарбники змушували людей це робити. Вдавалися навіть до силових методів. Після того, як вони обійшли всі квартири, всі будинки, там, де їм не відкрили, вони приходять повторно. Якщо повторно не відкрили, передають ці дані до комендатур, і мета комендатури – змусити людей все ж таки проголосувати. Якщо ні, то визивають на допити, а можуть і забрати на декілька днів на підвал. У Запорізькій області загарбники розгорнули 450 виборчих дільниць. У бюлетені всього 4 партії. Окупанти змушували людей голосувати за конкретну «Єдину Росію». В голосуванні прийняло участь 65,14 избирателей від списочного составу избирателей, які мались у избирательной комиссии Херсонской области. Лидерами по итогам голосования стала политическая партия «Единая Россия» с результатом 74,86%. Не обійшлося і без казусів. В день голосування окупанти начебто виявили бойову гранату на одній з виборчих дільниць Херсонщини і швидко її знешкодили. Щоб показати росіянам, як начебто жителі окупованих українських територій хочуть до федерації, зняли постановочний сюжет. Як в Скадовську дівчинка принесла на виборчу дільницю портрет Путіна. Я вирішила нарисувати його, зробити такий подарунок, щоб йому було приємно. А доля цього дійства єдиноможлива. Результати цих псевдовиборів, як і усіх попередніх, не визнають у світі. Кремль поспішає фабрикувати успіхи на виборах, аби приховати від російського народу свої військові втрати в Україні. Кремль добре знає, що його вибори в Україні є повною фальсифікацією, але дехто в російському уряді стурбований легітимністю та явкою виборців на виборах на окупованих територіях. Результат, звичайно, буде заздалегідь визначений. Юлія Васильєва, новини, 33 канал. Зрадники, безробітні та росіяни – так коротко можна охарактеризувати кандидатів і вже, відповідно, переможців псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України. У середині цього кодла хіба кілька прізвищ, відомих нашому широкому загалу – Сальдо, Балицький, Данильченко. А от в Русі Чесно цих нікчем проаналізували детально. І що цікавого виявили, розпитаємо Катерину Березюк, менеджерку проєктів руху «Чесно». Пані Катерино, вітаю вас. Доброго дня. Ну, вам така дісталася, звісно, завдання не дуже із приємних – спостерігати за тим, як на наших тимчасово окупованих територіях власне загарбники влаштовують ось цей цирк під назвою «Вибори». І ви слідкували за тим, як проходила так звана передвиборча кампанія. Хто брав у ній участь? І ось крім цих трьох прізвищ, які більш-менш можуть бути відомі українцям, кого ще ви виділили б як дуже таких яскравих представників, зрадників і колаборантів? Ну, очевидно, що найвідоміші зрадники, вони йшли від партії «Єдина Росія», тому що, власне, саме на цю партію робили ставку окупанти на цих псевдовиборах. Тобто такі відомі колаборанти, як Данильченко, Булюк, Вольбот, Сауленко – це самопроголошені мери міст, особи, які займали високі посади в окупаційних органах влади, також керівники комунальних підприємств, тобто ці прізвища нам відомі. Що стосується решти списків, то там ну, досить таки багато категорій, це і безробітні, і працівники бюджетних сфер, освітяни, медики, тобто залежно від партій, які балотувалися, ну, досить таки дуже різно, по-різному складені списки. Це переважно місцеві, заїжджі, росіяни, чи десь, можливо, володієте навіть інформацією, якщо це росіяни, то з яких більше територій, бо ми теж бачили, кого привозять на окуповані території, так, з невеликої кількості відео, звісно, але ну, здогадуємося, що це дуже різний контингент. Як от щодо цього?
Загалом ми аналізували здебільшого це списки до так званих обласних дум. Там трішки менше кандидатів, ніж на місцевих, тому росіян там також менше, десь 20-25% списку. Тобто все-таки змогли знайти кандидатів серед місцевих колаборантів. Ну, знову ж таки, те, про що я й казала, що списки Єдиної Росії суттєво відрізняються, оскільки там входять основні колаборанти, далі голови військових окупаційних адміністрацій. А що стосується інших списків, то там безробітні, росіяни, тобто кого змогли, того і знайшли. Якщо говорити про росіян, то ну, географічно ну, важко виділити, от саме з яких більше регіонів, насправді з різних. І якщо брати до уваги ще місцеві, то вибори, псевдовибори, то там також їх ще більше і ще більше, так сказати, географічне розшарування. Ну, ми вже теж розуміємо, на жаль, війна триває більше, аніж один виборчий процес, виборчий період, і, відповідно, вже проводилися псевдовибори на наших окупованих територіях, але не на території там Запоріжжя, наприклад, чи Херсонщини, а на території Луганщини і Донеччини. Чи є якась різниця між тим, як це відбувалося раніше, і тим, як це проходило ось безпосередньо зараз? Бо ми бачили там теж вже безпосередньо сам процес, ви аналізували те, що відбувалося до, перед виборами. Вже ось вони відбулися, і ми щойно в сюжеті бачили про те, що там і часом і ніби задля безпеки це були і автомати, люди у військовій формі, і так само примусово фактично голосування, коли тебе через гучномовець викликають, називаючи прізвище, ім'я і будинок, в якому ти знаходишся, і намагаються прорватися для того, щоб люди це зробили. Чи є якась різниця от в методах, як це вони робили раніше, як вони це зараз роблять, або там різниця навіть по територіях, як це здійснюють? Ну, загалом важливо розуміти, що за весь період окупації українських територій одна важлива особливість – це, що ці вибори, вони незаконні, вони не відповідають ніяким ну, юридичним там, нормам і стандартам, і жодна цивілізована країна їх не визнає. Тобто тут однозначно для всіх територій. Якщо говорити от саме про ці псевдовибори, ну, очевидно, що це така картинка, мабуть, для росіян, для свого населення, тому що ну, те, що вони незаконні, ці вибори, це, ну, це зрозуміло в будь-якому випадку, тому що це окуповані території, ну, ніде в світі так не відбувається це. І зрозуміло, що це і примус, і там і катівні, і погрози, і пограбування, це все ну, в найкращих практиках Росії. Пані Катерино, ми втратили зв'язок, мені здається, так? Ні, ви є. Найгірша річ, що це може бути використано потім ця картинка з виборів не тільки для російського споживача цієї, як би сказати, пропагандистської продукції, бо інформаційної не назвеш, але може бути і так само і в США, бо там є проросійські усілякі блогери і ведучі навіть поважних ЗМІ. І ще в багатьох інших європейських країнах ця картинка може бути теж використана, показуючи, як от гарно все це відбувається. І коли ми говоримо от, власне, про вибори, то мають бути і незалежні спостерігачі, коли це йдеться про виборчий процес, як такий, той, що буде затверджений в світі і визнаний у світі. Сюди когось звозили? Бо перед тим ми бачили, там, як в Маріуполі, наприклад, китайська делегація, і, зокрема, оперна співачка давала такий концерт жахливий насправді. І ось чи були якісь спостерігачі з чи з африканських країн, чи будь-які звідки, кого Росія могла б привести, щоб вони ніби засвідчували і легітимізували безпосередньо ці вибори? Загалом якихось спостерігачів вони показували. Ну, незрозуміло, чи це дійсно іноземні були представники. Ну, от уже бачила, що хтось зазначав, що там іноземні студенти, яких вони просто звезли і використали як спостерігачів.
ну, дуже великі сумніви, що хтось з цивілізованих країн міг би приїхати на ці фейкові вибори. І загалом не зрозуміло, як вони цю картинку можуть використати ще десь, крім як для росіян, оскільки вибори кілька днів, причому в різних регіонах по-різному, десь тиждень, десь три дні. Кандидати невідомі були для виборців, голосували на дому. Це нічого спільного не має з демократичними виборами, навіть якби це були не окуповані території. А те, що це окуповані території, то тут взагалі мова не може йти. Навіть важко обговорювати якісь порушення, тому що всі ці вибори – це одне суцільне порушення усього, що тільки можна було порушити. Власне, так, і говорити про це теж достатньо важко, і тому я навіть, коли ставлю вам питання, то опираюся на той досвід демократичних виборів, які відбуваються на території вільної України. Як ми знаємо, що це все, як це правильно, і бувають порушення, зрозуміла річ, їх фіксують, на них реагують, і навіть судові справи можуть бути. Але мушу тільки по цьому досвіду орієнтуватися, і тому питаю вас, ще цікаво, чи був, бодай, хтось один, хто був би самовисуванцем, або якусь опозицію складав, або хоч би псевдоопозицію для цих чотирьох партій, які заявляли про участь у псевдовиборах на окупованих територіях? Ні, на цих територіях виключно були оці російські партії, які висувалися і які ще до того відкрили там свої начебто як офіси. На псевдовиборах в окупованій Донеччині і Луганщині ще була одна партія «Нові люди», це п'ята партія, це також суто російська партія. Тобто ніяких там самовисуванців чи якихось би опозиційних партій не було. Ну і власне не могло бути інакше. Це зрозуміло. І так, я вже відповідь десь так само розумію, але мушу теж уточнити. Бо от в нас в Україні, коли були місцеві вибори останнього разу, можливо, попередні так само, але останні це точно. Це був такий бум місцевих маленьких партій, які реєструвалися, і вони можуть бути в якійсь області бути і займати часом навіть більшість в якійсь із рад, а в іншій взагалі не бути представленими. Щось подібне взагалі існує на окупованих територіях? І чи має змогу зародитися, наприклад? Ні, звісно, немає. І навіть на території Росії важко уявити там якийсь плюралізм думок, тому що, чи політичних поглядів, тому що там завжди перемагає партія «Єдина Росія», і, власне, цей самий ж сценарій і застосували і на цих псевдовиборах на окупованих територіях. Тобто, немає демократії в самій Росії, а про окуповані території там взагалі не йдеться, і ніхто, зрозуміло, не питає думки населення місцевого. Пані Катерино, вам дуже дякую, і що провели ось цю роботу, бо це насправді не дуже і приємна, але потрібна насправді річ для того, щоб навіть і фіксувати ці злочини, і, зокрема, щодо демократії, які проводить окупант на наших тимчасово загарблених ними землях. І про те, як відбувалася ось ця передвиборча, так би мовити, кампанія до псевдовиборів на окупованих територіях, ми говорили із Катериною Березюк, із менеджеркою проєктів «Руху Чесно». Знову під українським прапором наша країна повернула під контроль так звані вишки Бойка, а саме бурові платформи «Петро Годовалець» та «Україна». Про деталі унікальної спецоперації розповіли в ГУРі. І там зазначили, після початку повномасштабного вторгнення окупанти активно використовували ці споруди у військових цілях. Зробили із них своєрідний майданчик для гвинтокрилів. Тож, крім повернення самого об'єкта, затрофеїли боєприпаси для гелікоптерів та радіолокаційну систему, яка може відстежувати рух суден у Чорному морі. Одною з таких проблем, з якою ми стикнулися, ми її очікували, в принципі, але не думали, що це станеться. Це була ворожий літак Су, який прямував в напрямку Зміїного і пролітав помимо нас. Через 3-4 хвилини після прольоту сушки був нанесений бомбовий удар по острову Зміїний. Тобто ми побачили дуже яскраву вспишку.
зі сторони острову. Тобто її було помітно навіть на такій дистанції, на якій знаходились ми від острова. Панувала достатня згода щодо необхідності миру. Саме так президент США Джо Байден висловився про обговорення війни в Україні на саміті групи 20. Учасники підписали спільну декларацію, які закликали до припинення бойових дій. Речник українського МЗС Олег Ніколенко розкритикував документ, бо що Росію не назвали агресором, хоча у минулорічному комюніке таке формулювання використовували. Ми обговорили жорстоку та незаконну війну Росії в Україні. У залі була достатня згода щодо необхідності справедливого та тривалого миру, який дотримується принципів статуту ООН і поважає суверенітет і територіальну цілісність. Кінець монополії російського палива вперше Рівненську АЕС завантажили не пальним окупантів, а партії американського спільного виробництва США, Швеції та України. На розробку пішло всього 1,5 роки, зазвичай витрачає 6-7. Це важливо, бо відтепер країни із атомками не залежатимуть від поставок із країни-терористки, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Що ми вперше завантажили палива 400 для 440-х реакторів. І паливо, яке було вироблено Westinghouse спільно з українськими фахівцями. І ключова подія – це не тільки тому, що це важливо для України, для енергетики, атомної енергетики. А сьогодні історичність цього дня в тому, що сьогодні ми поставили крапку, кінець монополії Росії на цьому виді палива. Тому що до сьогоднішнього дня, по факту, це паливо виготовлялося виключно Росією. І тому була відповідна залежність багатьох країн від, ну, по факту, монопольна залежність в Росії. Сьогодні з цим покінчено. Допоможе відновити Україну Японія. Передасть нам 2 великих трансформатори та 24 вантажівки із кранами для гуманітарного розмінування. Про це під час свого першого візиту від початку повномасштабної війни повідомив міністр закордонних справ країни «Сонця, що сходить». Російські атаки на енергетичну інфраструктуру змусили українців жити без світла та опалення. В цьому контексті надзвичайно важливо підготуватися до наступної зими. Радий повідомити, що Японія надасть 2 великих трансформатори до кінця вересня в якості допомоги і захисту життя українців. Відвернули ворожі плани. СБУ затримала у Києві нацгвардійця, який допомагав окупантам готувати нові удари по столичних теплових електростанціях. За попередніми даними, чоловік співпрацював із ФСБ, виконував завдання кураторів. За кожне виконане отримував від 100 доларів до 1000. Фігурантом є контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Щоб залучити військового до негласної співпраці, ФСБ задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на ФСБ. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці. Також ворога цікавили відомості щодо технічного стану енергооб'єктів та рівня їхнього захисту підрозділами сил оборони. Усю отриману інформацію російський агент направляв резиденту через месенджер у вигляді фотографій із описом системи охорони. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Затриманий агент ФСБ перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. До 10 годин в Інституті енергетичних стратегій попереджають, українцям треба готуватися до довготривалої відсутності світла узимку, особливо у Київській, Харківській, Львівській, Хмельницькій та Одеській областях. Про ситуацію в енергетиці у цих регіонах та по всій країні детальніше розпитаємо Юрія Корольчука, експерта Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Власне, так, розпочнемо із того, що є от вами сформульований перелік областей, яким треба готуватися, мабуть, найбільше. Зрозуміло, що всій країні доведеться не солодко, ми це теж всі усвідомлюємо. Київська, Харківська, наприклад, Одеська, я пам'ятаю, яка була ситуація взимку, восени минулого року, насправді, дуже багато туди прилітало, а ось Львівська і Хмельницька, вони і далі знаходяться. Але вони теж в цьому списку. Чому так?
Ну, тут не чому так, тут все просто впирається в, скажімо так, в наявність технічних даних тих підстанцій, які були, по яких були завдані удари, які, на жаль, в силу об'єктивних, в першу чергу, фінансових причин, а в другу чергу, фінансових причин, мається на увазі, що нам недостатньо виділили коштів на ремонт зруйнованих об'єктів. Зруйнованих, мається на увазі, тих, які були відновлені оперативним ремонтом, але вони потребували капітального ремонту. І от коштів нам, на жаль, протягом літа, весни, і от осінь настала, ніхто особливо не надав, на жаль. А другий момент, навіть якби ці кошти і були, а це приблизно от одна підстанція, це ремонт капітальний, це порядка 50 мільйонів доларів. Тобто от нам за сезон треба було б освоїти десь на 10 підстанцій, вони там суттєво найбільше постраждали, порядка там 20 мільярдів гривень. Ну це просто фізично неможливо, розумієте? Тобто як порівняти, буває часто кажуть, як в дорогу, там, ну коли будують дороги, ремонтують дороги, кажуть, закатали в асфальт там мільярди гривень. Так от навіть, щоб закатати в асфальт мільярд гривень, потрібен час, і достатньо часу. Так от, власне, відремонтувати капітальну підстанцію, так це, ну, скажімо так, до 2 років тривалий процес. Тобто це, ну, мінімум це може бути там 9 місяців, рік. Тому, відповідно, ще тоді було під час ударів зрозуміло, що це не встигнуть зробити, але принаймні, от, ну, хоча б частину могли попробувати відновити, ну, за наявності, знову ж таки, коштів. І, а от другий момент, ресурсів фізичних, тобто навіть якби ці кошти, повторюсь, були, то компанія не встигла би просто і замовити обладнання, і людей би не було, які би це могли би виконати. Тобто це великий процес. Тому, відповідно, Хмельницька область, вона якби потрапляє в цей список, тому що там знаходяться також ті підстанції, які найбільше постраждали, які не відновлені до рівня 50% своєї пропускної потужності, проектної потужності. Ну, нічого дивного в цьому немає, тому що і Львівська область, і, ну, чомусь думають, що західноукраїнські області, мається на увазі на Західній Україні, ближче до центральної України, то відповідно там якби не має бути проблем, якби і населення, скажімо так, менше. Ну, нехай об'єкти, деякі були перенесені, зросло дещо споживання електроенергії, але не суттєво. Але важливо менше, вони ще з часів Радянського Союзу, от і Львівське енергокільце, і от, скажімо так, ближче до Хмельницького, така Хмельницька область, частково регіон, там була слабо розвинута, власне, попри, до речі, те, що є Хмельницька АЕС, і часто також побутує думка, що от Хмельницька АЕС, і на тобі електроенергії, скільки хочеш, користуйся. Не зовсім так, вона якби видає значний обсяг електроенергії, на яких цих споживачів Хмельницьку просто немає. І тому вона його, скажімо так, розподіляє далі, цей обсяг електроенергії. Тому, відповідно, от, це був дефіцитний регіон, був. Його треба було, скажімо так, розвивати мережі, саме мережі, в першу чергу, і підстанції. Але, ну, скажімо так, з розвалом Радянського Союзу, так якби цей процес був загальмований, а потім і коштів не було. І от, власне, вже зараз воно просто вилазить такими проблемами. Ну і Одещина, зрозуміло, це теж, бо і постраждала вона тоді під час атак, які були минулого року. Ну і зараз ми бачимо, що теж вже вони мають зараз акцент на інше. Вони елеватори б'ють і портову інфраструктуру, але бачимо, що туди дуже часто долітає, бо не встигають відбиватися, і тому, зрозуміло, теж буде важко. Ви якраз зараз сказали про оперативний і про капітальний ремонти. Якщо можете, розкажіть для нас так детальніше і так, щоб ми зрозуміли, чим одне від іншого відрізняється, чому, власне, от зараз там світло є чи на Хмельниччині, і на Львівщині, і чому ось цей оперативний ремонт, ну, якщо ремонт дороги, я можу вже більш-менш розуміти, так, бо неодноразово там сюжети, наприклад, хоч би знімала як журналістка і бачила, як це роблять. А як це відбувається з підстанціями? Просто треба замінити повністю все, це тоді капітально виглядає, а оперативний – це скрутити на якусь ізоленту, ну так я просто собі кажу. Чи розкажіть нам, будь ласка. Ні, не зовсім так. Я думаю, як і в дорожньому будівництві, так і, ну, в експлуатації, і в будівництві, і відповідно потім в ремонті самих підстанцій, тобто самих об'єктів, які відповідають за розподіл електроенергії. Так, основний об'єкт – це, скажімо так, трансформатор, так, який відповідає за навантаження. І супутні є супутнє обладнання, і оперативний ремонт це не означає, як ви кажете, що там на ізоляційну стрічку там скрутити. Мова йде про те, що залишалися не, ну скажімо так, не в знищеному стані, тобто вони в такому стані, що вже його там викидають на смітник, так і ті ж трансформатори, і те обладнання, і воно відновлювалось тим ресурсним запасом, тобто мається за обладнання, яке було в наявності, там, наприклад, Хмельницькобленерго, Букренерго. І це обладнання воно відновлювалося, скажімо так, ну, от відновлення
десь я вам скажу, що цих 10 підстанцій, да, які, ну, в тому числі в Хмельницькій області знаходяться, вони були відновлені от від 30 до 50% своєї пропускної потужності. Тобто мова йде про те, що фактично частину той же трансформатор, так, його потужність просто зменшилась, так якби від проектної роботи. Тобто, наприклад, грубо кажучи, вдвічі. І він може пропускати електроенергії там вдвічі менше, якщо так грубо сказати. Тому підкапітальний ремонт – це, власне, в основному випадку з нашими підстанціями, це в першу чергу мова йшла про заміну трансформаторів, автотрансформаторів і, ну, скажімо так, все інше обладнання – це вже більш додатковий механізм. Але, в принципі, без їхньої заміни також. А капітальний ремонт – це повноцінне нове обладнання. Мова йде просто те, що, скажімо так, фундамент не заливається, бо підстанція сама – це також і великі будівельні роботи, в тому числі, тобто не автомобіль. Пане Юрію, да. Чи правильно я розумію, просто зараз, коли літо і коли немає ще ударів, і якщо навіть працює на 50%, ще витримує навантаження. Але якщо буде збільшуватися споживання, то це просто буде, навіть за умови того, що і ударів не буде, просто не буде витримувати навантаження, і тому будуть віялові відключення, аби в принципі працювало, чи не так? Так, да, у нас, в принципі, зростає споживання сьогодні у зв'язку з тим, що і скоротилося споживання в цілому і населення, і промисловість. Десь можна оцінити в 30%, цей ріст буде в плюс 30%, ріст в зимовий період. Традиційно так і було, в принципі, трошки менше, десь до 20% попередні роки. Але так от зараз десь буде 30% ріст навантаження. І дійсно, от саме от цього, скажімо так, цих відсотків він і вистачатиме взимку. Плюс треба розуміти, що дивіться, що навіть оці все-таки оперативні ремонти, які були проведені, так вони створюють ризики того, що це обладнання піддається більшому навантаженню. Відповідно, у випадку частих відключень, включень, усіх вілових відключень, обмежень, графіків, наприклад, внаслідок ракетних ударів, попереджень, ви пам'ятаєте, що в минулому році в кінці вже опалювального сезону, то перед ракетними ударами, ну, коли були попередження, були тривоги, то відключали також, ну, ми на увазі відключали споживачам електроенергію на цей період, щоб убезпечити обладнання. Це, в принципі, це вірний крок, але він більше завдавав шкоду також обладнанню, тому що ці включення-виключення частота, так, вони, ну, додаткове амортизаційне зношення обладнання. Якщо воно старе, так, якби, ну, то, знаєте, вже якщо ми про автомобілі говоримо, то один раз двигун завівся, другий раз уже не завівся, тому що щось там знов поламалося, ну, якщо так грубо сказати. Оце питання, на яке відповіді немає. Відповідь на ньому в тому, що дійсно, що буде просто зростати частота відключення електроенергії самих, в тому числі це буде наслідок тих, що будуть проводитись ремонтні роботи. Вони в будь-якому випадку будуть здійснюватися також в зимовий період. А мороз, низька температура, сніги, ожеледь, мається на увазі, коли обмерзає лінія топередач також і біля підстанцій також, в тому числі, це якби вороги надійної роботи, да, цих об'єктів. Тому, ну так, погодні умови, да, вони грають немалу роль знищено, особливо в такій ситуації. Тому, на жаль, от, да, все це буде призводити до збільшення частоти відключень і тривалості відключень. Звісно, мені б хотілося б на чомусь позитивнішому поставити крапку в нашій нинішній розмові, але, ну, маємо виходити із реальності, а реальність така, звісно, можна теж сподіватися на те, що і зима буде теплою, як минулорічна, і, можливо, нас знову вгорі будуть любити, і все буде, і ми пройдемо зиму переважно безболісно, але розуміємо, що треба бути готовим до найгіршого, а ми поки що до цього абсолютно не готові. Пане Юрію, вам дуже дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру і розказали якраз про те, яким областям і чому потрібно готуватися до тривалих віялових відключень. Вони можуть бути, нагадаю, до 10 годин. Йдеться про Київську, Харківську, Львівську, Хмельницьку та Одеську області. І говорили ми про це із експертом Інституту енергетичних стратегій, з Юрієм Корольчуком. Війна не перешкода до Умані. На святкування Рош Гашана поступово прибувають хасиди. Наразі в місто вже приїхало понад 3,5 тисячі паломників. Із 11 по 21 вересня на Черкащині запровадили особливий режим виїзду, в'їзду та пересування. А відзначатимуть і Одеський Новий рік із 15 по 17 число цього місяця. Деталі в сюжеті. Не зраджують традиціям. Повномасштабне вторгнення не злякало хасидів. З усіх куточків світу вони з'їжджаються до Умані на 5784 Новий рік за іудейським календарем. Цьогоріч його відзначатимуть з 15 по 17 вересня. Для паломників хасидів відвідання Умані є
святим. А їх праведник Рабі Нахман завіщував їм, що кожного року, якщо вони зустрінуть Новий рік, Рош Гашана – це Новий рік для паломників, а якщо вони його зустрінуть в Умані на його могилі, він буде для них щасливим. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бінямін Нетаньягу попросив хасидів утриматися від традиційної поїздки до Умані. Нині такі мандрівки небезпечні. Однак навіть попри застереження, наразі до Умані вже приїхало понад 3,5 тисячі паломників. Ми, дивлячись на наші попередження і через систему дипломатичної нашої служби, і загалом через їхні громадські організації, які працюють постійно на постійній основі в місті Умань, все одно вони приймають рішення особисто, і все, що ми кажемо про стан війни, про те, що навіть, на жаль, місто Умань має такі негативні приклади, коли прилітали туди ракети, це не зупиняє паломників, не зупиняє хасидів, і вони планово планують приїжджати. Минулого року до Умані прибуло 23 тисячі паломників. Цього року очікують приблизно на 10 тисяч більше. Задля безпеки місцевих жителів та гостей у місті з 11 по 21 вересня запровадили особливий режим виїзду, в'їзду та пересування. В деяких районах заборонили продаж алкоголю, піротехніки, пневматичної зброї та іграшок, що її імітують. Діють всі ті самі правила, що попередній рік. Вони зобов'язані мати при собі паспорт. Кожного разу вони перевіряються на блокпостах для того, щоб виявити небезпечних в разі там якоїсь небезпеки. Контроль поліцією здійснюється в повному обсязі. Правоохоронці та рятувальники працюють в посиленому режимі. Гостей міста зобов'язують носити при собі паспорт, проходити перевірку на блокпостах та дотримуватися комендантської години. Запроваджені обмеження, пов'язані з відправленням релігійних обрядів паломниками-хасидами. Відповідно, прошу поставитися з розумінням щодо обмеження торгівлі, обмеження руху певними ділянками міста. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Нове слово у статистиці. В Україні запустили перше онлайн-опитування щодо зайнятості та безробіття населення. Держстат збиратиме інформацію про професії громадян, їхню освіту та способи пошуку роботи. Щоб взяти участь у ньому, потрібно лише авторизуватися через дієпідпис або банк ID на сайті держоргану. У 2021 році ми почали працювати над реформою Держстату. У планах перетворити Державну службу статистики на головний дашборд країни. Якісні дані є фундаментом для ефективних рішень урядовців, науковців, підприємців, журналістів, кожного громадянина. Реформа вже має результати. Стартувало перше онлайн-опитування. Збираємо дані про рівень зайнятості та безробіття серед українців. Уявіть, раніше для цього інтер'єрам Держстату доводилося ходити від квартири до квартири. Вам заповнювати десятки форм від руки. Тепер це онлайн. Анкети можна заповнювати коли зручно та де зручно. Щоб пройти опитування, скануйте QR-код на екрані. Далі трішки вашого часу і все готово. Результати опитування допоможуть владі краще зрозуміти, скільки українці потребують допомоги з працевлаштуванням та як саме їм допомогти. Тож кожне пройдене опитування – це ваш внесок у формування державних політик. Далі опитувань ставатиме ще більше. Виборюють призові місця. Шестеро атлетів принесли Україні перемоги на іграх нескорених, які стартували в німецькому Дюссельдорфі минулої суботи. Наша команда, крім двох бронзових медалей, виграла 3 срібні і 1 золоту. Нагороду найвищого гатунку здобув хмельничанин Олександр Маковей. Він став найкращим у штовханні ядра серед чоловіків. До слова, саме він цьогоріч очолив збірну України. Побилися через мову країни-агресорки. У Кам'янці-Подільському в громадському транспорті виник конфлікт через російську. Що стало іскрою із відео, не зрозуміло. Видно лише наслідки. Словесну перепалку, а згодом – бійку. Хтось на фронті, хтось тебе захищає. Того, що ти добре жив, смачно їм. Олександр
полегшили роботу диспетчерам у Хмельницькому. За 2 мільйони гривень оновили систему телемеханіки 50 тролейбусних підстанцій. А це установки для перетворення і розподілу електричної енергії. Нині працівник із кабінету за допомогою двох моніторів та комп'ютера може відслідковувати рух тролейбусів та контролювати напругу мережі. Такі інновації допоможуть швидше реагувати на аварійні ситуації. Всі ці тяги підстанції працюють на телекеруванні. За допомогою телекерування черговий бачить, чи є напруга, на якій підстанції пропадає напруга, чи якась аварія трапляється. І тепер ці схеми вже не потрібні, а два таких монітори заміняє повністю все обладнання. Старі лінії зв'язку підтримуються, тобто інформація поступає з контрольованих пунктів по старим лініям зв'язку, провідним, а також підключили резервний канал зв'язку, це GSM-канал, оператор «Київстар» для резервування каналів. Пункт управління також виконаний з двох пристрій, тобто резервується. Нова дорога та комунікації у Хмельницькому працюють над облаштуванням індустріального парку. Нині реконструюють під'їзд. Старі конструкції та покриття здирають, аби вкласти асфальт. Як тривають роботи, бачили наші журналісти. Робота з облаштування майбутнього індустріального парку Хмельницького в самому розпалі. Нині фахівці прокладають каналізаційну систему. Робимо захист, захисні труби для центрального колектора каналізаційного. Оце такі землі. Так само вони роблять котловани, висипають подушку, там щебенева звідсіву, і труби, футляр заложується, потім труби так все, згідно кресла, згідно кошторису, так, щоб воно працювало надійно і довго. Тривалий час через повномасштабну війну будівництво індустріального парку було на паузі. Тепер роботи відновили. Окрім каналізаційної системи, до 2024 року планують підвести й усі інші комунікації. 92 гектари має наша площадка. Сьогодні вже майже завершено підведення комунікацій по газу. Лишилося нам тільки вузол обліку встановити. Ведуться роботи по підведенню водопостачання до індустріального парку. І наступним етапом, кроком таким буде підведення електрики. Також фахівці почали підготовчі роботи для реконструкції дороги. Планують закінчити до кінця поточного року. Якщо земляне полото влаштовуємо, це не просто везли груди і відсипали. Ні, воно пошарово, згідно технології, там шарами там сантиметрів по 20 ми відсипаємо, ущільнюємо і так і нарушуємо до відповідних відміток земляне полотно. Головними напрямками роботи парку буде текстильне виробництво, машинобудування, агропереробка. Міськраді очікують на близько 3000 робочих місць. Тому й закінчити проєкт прагнуть якнайшвидше. Після того, як будуть підведені всі комунікації, ми починаємо активно працювати з інвесторами. Ми плануємо завести потужну якорну компанію, яка би могла розпочати свою діяльність і таким чином, скажімо, притягнути вже інші компанії як позитивний досвід роботи в індустріальному парку Хмельницький. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Хоч у чомусь стабільність цього тижня. Температура повітря на Хмельниччині у день коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла, вночі від 10 до 14. За словами синоптиків, подекуди можливі короткочасні дощі. Погодні умови у нас продовжують свідчити про те, що продовжується все ж таки метеорологічне літо. Це значить, що середньодобові температури в нас становлять вище 15 градусів тепла. Хоч ранки здаються прохолодними, це компенсується надмірним теплом максимальних показників денні години. Щодо прогнозу на цьому тижні, характер погоди на Хмельниччині істотно не зміниться. Переважатиме впродовж тижня погода без опадів. Лише 14 вересня в день та 15 вересня вночі при проходженні атмосферного фронту можливий невеликий короткочасний дощ, подекуди в супроводі грози. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Побачимося уже завтра.